Житомирський письменник Віталій Скороход вміє повернути у реальність, але не буденно, поетично та лірично. Оповідання і повісті Віталія Скорохода – це твори на тему добра і справедливості, а також їхньої відсутності та боротьби за них. Пише пан Віталій і про антитерористичну операцію. Доброго вам ранку. Доброго ранку. У вас вийшла книга, називається «Занадто реально, щоб бути правдою». Назва така от дуже цікава. Чому? Так, звичайно. Просто суть в тому, що, можливо, в цій назві і вкладено весь зміст, який є у цій книзі. Реальність і правда, так? От можна... Є над чим задуматись, навіть коли просто читаєш саму назву, і вже можеш подумати, так? Що це так, означає. Так, мені навіть і читачі казали, ми навіть коли прочитали цю назву, захотілося прочитати так, книгу. Так. Так, заманює. Дуже важливо вдалу назву підібрати, щоб заохотити читача, правда? Звичайно. Ми, журналісти, знаємо силу слова. Знаємо, звичайно. Про що, власне? Розкажіть кілька слів про цю книгу. Ви знаєте, якщо зараз почну розповідати, то буде зовсім не цікаво. Тому що книга є така, що потрібно зануритися, щоб зрозуміти, про що там саме йде. Ну, ідея. Яка ідея? Основна думка? Основна думка – це постійне пізнання. Для мене просто є авторитетом Григорій Савович Сковорода. І от, філософія, значить. Звичайно. Філософію пронизана ваша книга. Особливо самопізнання особистісне впродовж всього свого життя. І от кожен твір, він на це націлює і направляє. А що вас надихнуло написати таку книгу? Ну, можливо, якісь події трапилися у житті, чи от просто ви давним-давно хотіли щось написати і підібрали слушний момент і вилили свої думки на папір. Я намагався писати впродовж всього свого життя, а те, що підштовхнуло, воно захотілося, щоб її прочитали, її побачили і, можливо, знайшли якісь певні події, які близькі тій чи іншій людині. Цій книзі. Тобто ось ця книга – це, по суті, підсумок на сьогодні прожитого вами життя, починаючи з дитинства. Ну, можна вже не перебільшувати, але можливо. Частково так. Я так проглядав. Наскрізною ідеєю книгою є взаємовідносини з батьками, любов до ближніх. Чому саме ось цю тему порушуєте в першу чергу? Там, я б не сказав би, що тільки це, але це є основоположним для книжки. Там також є співвідношення із природою, співвідношення із людьми, і не обов'язково з рідними людьми, розуміння інших людей, підтримка інших людей. От одна з ілюстрацій до вашої книги, вона дуже темно вийшла, от називається «Втеча». Тут не видно, тут сидить чоловік, а за ним вовк. От, тут ви кажете, з людьми, а тут втеча, наче від усіх. А для того, щоб просто для мене, метафора, наприклад, так? Да, для того, щоб краще зрозуміти людину, потрібно іноді від неї втікти. Або для того, щоб краще зрозуміти життя, потрібно побачити інше життя, або поглянути на його іншими очима. Давайте, от, щоб ми краще зрозуміли вас. Як давно ви почали писати? Про коли що? Відчули так, такий коли відчули собі талант подих? Письменника? Чи... Я хочу сказати, що у кожній людині є талант. І кожен по-своєму відчуває її, чи починає писати, чи не починає писати. Взагалі, мої перші проби пера – це були вірші, це ще в дитинстві, там, 7-8 років. Але то, я вважаю, таке було баловство. А от перша розповідь – це була написана, коли мені було 17 років. Про що це була розповідь? А вона була така небуденна, така драйвова, для мене здавалося драйвова. І я намагався внести туди щось незрозуміле. Навіть для себе. І це, до речі, вона є, це саме перша також розповідь. Також якась філософія, так, там була? Ну, можливо, навіть юнацька, певна. Знаєте, кажуть, 17 років, там такий період, коли, можливо, пишуть там більше про кохання, романтику, а ви такі філософські речі, так, там описували? Трошки інтриги, там є трошки кохання, так. Да. Трошки, трошки. Зовсім. В царині філософії трошки кохання. Так. Серед письменників, так? Всі, коли ми пишемо, ми, як правило, все одно на когось орієнтуємося, свідомо чи несвідомо. От, які письменники на вас, на ваше формування справили вплив? Ну, якщо казати, я вже сказав, да, що от Григорій Савович Сковорода все ж таки є для мене от таким от стимулом. А щодо зарубіжних, це, звичайно, Герберт Уельс. Це справді великий
коли я починав, то от в підлітковому віці читати його книжки, там «Війна світів», там «Острів доктора Моро», великий вплив. І, звичайно, Майкл Муркок. Я буквально випадково знайшов цю книжку. Мабуть, для більшості ця людина незнайома, але також дуже великий вплив на мене також мала. Ну і, звичайно, Едгар Берроуз. Його неперевершений Тарзан, це, звичайно, я думаю, всі читали в дитинстві. Ну, а що стосується сучасної літератури, сучасних письменників, можливо, українських чи зарубіжних, чи є якісь постаті, з яких ви берете приклад? Зараз просто хочу сказати, що вже якби не той, мабуть, розвиток мій, наприклад, щоб з когось брати приклад. Тобто, хтось може бути авторитетним, з ким, з думкою, кого я можу погоджуватися, або трансформувати для себе. Такі моменти є. Ну, от, наприклад, можливо, з якихось українських назвете, от хто вам подобається? А подобається Жадан. Жадан, да, звичайно. І Ніна Костенко, звичайно, це для мене знакові люди, цікаві. Так, ми знаємо, що в цій книжці, з-поміж інших тем, ви порушили тему АТО. І вона знайшла відображення у ваших творах. Чи могли б зачитати, можливо, уривок? Звичайно. Але я хотів би сказати, що це не тема АТО, це тема людини, тема батька, тема сина, тема брата. Людина, яка все ж таки змогла і захотіла захищати свою батьківщину. Тобто я не намагався описати там війну, всі перипетії, а саме показати людину цій ситуації. Особистість, так, яка зіткнулася з якимись такими життєвими обставинами. І просто змалювати, що він така сама людина, як і ми. Але, можливо, трошки більше, тому що стала на захист нашої батьківщини. Особливо ще це добровільно зробили. Звичайно. Давайте, послухаємо. Через деякий час він почув голоси і зрозумів, що вони вийшли до своїх. Швидко розмістившись по місцях у траншеї, він схилив голову до бруствера і задрімав. І ось він біля колиски своєї дитини. А дитина поволі піднімається з колиски і споглядає величезний, який здається, світ. І тягнеться ручками до всього, що впадає в око. І тягнеться до рота, щоб краще пізнати. Раз у раз мила усмішка осяває обличчя дитини, навіть без видимих на те причин. Схопившись за жердинки колиски, вона стала на коліна і помахала ручкою у цей безмежний світ. І буквально за хвилину побачила руки батька, які підхопили її. Піднімаючи свого сина, він відчував щось дивне, ніби це вже було, якесь дежавю. Він трепетно притулив сина до грудей і підійшов з ним до відчиненого вікна. До нього підійшла дружина та притулилась до плеча. За вікном буяє у повному розквіті весна, яка принесла нові надії, сподівання, віру у краще та впевненість, що все так і буде. Сонце прогрівало землю, допомагаючи всьому зеленіти. Раптом, звідки не візьми, з'явилась величезна чорна хмара, яка насувалася до них, поволі затуляючи собою все, що до цього часу було світле. Він степенувся від вибухів, повертаючись у реальний страшний сон. На їхні позиції сунули танки та піхота. Пролунала команда до бою. Він зняв автомат запобіжника. Господи, та це ж справді страшний сон. А як я хочу вже прокинутись вдома, в обіймах дружини та почути голос сина, думав він. Поряд розірвався снаряд. Він зціпив зуби, підвівся та відкрив вогонь. Думки далі роїлися в голові. Ні. Дідька лисого, я повернуся додому з перемогою. Усьому злу на зло. Мені є заради чого і заради кого жити. Заради родини, заради сім'ї, заради батьківщини. Чекайте мене, мої рідні. А потім, боронячи свою землю, увесь голос заспівав. Їхали козаки та й пісню співали. Про те, як любили і як воювали. За рідную землю, за батьків і друзів. І за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Такий уривок гарний, чуттєво написаний, я б сказала. Можливо, у вас де ви черпали таку інформацію? Ну, скажімо так, ви спілкуєтесь, можливо, у вас знайомі, які захищають зараз Україну? Звичайно. Є. Звичайно. Спілкувалися, відчуваєш і їх біль, іноді як їх не розуміють. Але дуже варто і їм також допомогти, щоб вони самі себе зрозуміли, що насправді для них важливо. Знаємо, що ви, здається, 30 примірників своїх надіслали в зону АТО, так? Так, я передав солдатам, аби просто чи вони… Чи був якийсь вже фідбек? От ще фідбека не було. Я просто не ставив за мету, я просто хотів туди відправити. А так, що зворотній зв'язок, мабуть, було недоопрацювання, потрібно було б це зробити. Можливо, в майбутньому це ще буде? Звичайно. Ну що ж, дякуємо, що завітали до нас, підняли таку серйозну проблему. Важливу тему. Важливу.
Нагадаємо, що гостями студії був житомирський письменник Віталій Скороход.